Попри те, що Зігмар Габріель уперше приїхав до Москви як міністр закордонних справ, російське керівництво добре його знає. Раніше Габріель неодноразово відвідував Росію як віце-канцлер та міністр економіки ФРН. І якось навіть попросив автограф у Путіна. Не для себе, а для помічниці своєї дружини, яка родом з СРСР. Головною темою цього візиту стала безпека, зокрема у Балтійському регіоні. Габріель застеріг від повернення в часи Холодної війни і виступив за регулярні зустрічі Ради Росія-НАТО для зниження напруженості в Прибалтиці, а також закликав сторони до роззброєння. Нам терміново потрібні нові ініціативи з безпеки. Мене турбують позиції обох сторін, як збільшення кількості російських військових і зброї на кордоні з країнами Балтії та Польщею, так і дебати в США щодо збільшення військових бюджетів країн НАТО. Ми знову опинилися перед загрозою нової гонки озброєнь. Разом з тим, Габріель підтримує політику стримування, на яку зробило ставку НАТО. Перед Москвою він відвідав Польщу та країни Балтії, і там захищав їхнє право на розміщення батальйонів НАТО для гарантування безпеки. І ще одна тема зустрічі – виконання мінських домовленостей. Режим припинення вогню і відведення озброєння не виконується, зазначив Габріель. І додав, кожні 50 секунд на Донбасі лунає постріл. Німецький міністр підкреслив необхідність продовження формату «Нормандської четвірки» і анонсував, що сторони готують наступну зустріч у цьому форматі. Нового голову німецького МЗС вважають прибічником поетапного скасування санкцій за дії Росії в Україні в разі прогресу у виконанні Москвою мінських домовленостей. Однак напередодні поїздки Габріель заявив, нині це ще зарано.